глядачі. В ефірі «Єстем поляки» і сьогодні в програмі про таке. Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці впродовж 2 місяців зробить систему електронної реєстрації візових анкет обов'язковою. Союз польської шляхти спільною Житомирською загальноосвітньою середньою школою номер 36 провів акцію «Книжка єднає народ». Концертом у Житомирі завершила свій мистецький тур в Україні відома польська піаністка Йоанна Лавринович. А також програма «Чому не перейменували вулицю Якіра на вулицю Подеревського?». Польська влада з 1 березня зменшує оплату за видачу національних віз для громадян України з 35 євро до 20. Отримати закордонну візу через Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці відтепер можна швидше та дешевше. Сама процедура отримання візи займе до 5 днів. Незалежно від місця проживання і місця консульства, яке вибере громадянин України во всіх точках світу. Так что это снижение цен по поводу виз национальных касается граждан Украины и снижение с 1 марта с 35 евро до 20 евро. Заповнити візову анкету можна, не виходячи з дому. Для цього потрібно скористатися програмою e-консул. За словами польських фахівців, ця послуга мінімізує черги та допоможе більш оперативно розглядати заявки клієнтів. Онлайн-форма буде автоматично вказувати на помилки в анкеті, а також одразу реєструватиме в електронній системі консульства, що дозволить пришвидшити видачу віз. В течение трьох місяців – це максимум, стремиться к тому, щоб всі візові заявлення поступали нам посредством цього веб-сайту. Зазначимо, що так зване електронне консульство вже успішно діє і в Росії, де, наприклад, у Москві 60% віз видається за його посередництвом. Аналогічна процедура, як експеримент, ще раніше була запроваджена в консульстві Польща в Луцьку. Нагадаємо, минулого року у Вінницькому консульстві візи отримали понад 21 тисяча наших земляків. Цього року передбачається збільшення – до 30 тисяч бажаючих відвідати Польщу. Польське консульство видає національні візи, які дають право знаходитися лише на території Польщі, та шенгенські, з якими можна подорожувати 25 країнами Європи, які входять до зони Шенгену. Книга єднає народи. Низку книг польських класиків подарували Житомирській середній школі номер 36 «Союз польської шляхти» в особі голови Наталії Іщук-Костецької. Бібліотечний фонд школи поповнився історичними виданнями, польською класикою, зокрема зібрання творів Генріха Сенкевича, Адама Міцкевича, Анджея Сапковського, Станіслава Лема. Для діток молодших класів – твори Юліана Тувіма, Жегоша Каздепке, а також твори варшавського священника Яна Твардовського. Для нас презентують такі книжки в засаді не так часто. Очевидно, будемо презентувати книжки дітям. Ми маємо ще варіант польський, і по польську, і по українську. І діти вtedy wszyscy mogą czytać, nawet ci, którzy nie znają języka polskiego. A język ukraiński będzie akurat dla wszystkich. I książka łączy wszystkich. Окрім того, Союз польської шляхти подарував чудово ілюстрований альбом «Україна і Польща. Єдні зброї крізь віки», який фокусує увагу читачів на спільних польсько-українських перемогах в обороні Європи. Електронним додатком до цієї книжки стала CD-колекція – перша ілюстрована енциклопедія битв за Європу, українсько-польське братерство зброї, спільні перемоги в обороні Європи. Подарунок, за словами пані Наталії, пов'язаний з ситуацією навколо історичних відносин між Україною та Польщею. Нашою метою є поширення історичної правди. І тому
із тієї серії книжок, яку ми подарували фонду шкільній бібліотеці, є книжка «Єдність зброї крізь віки видавництва «Граніте». Саме ці книжки акцентуються увага читачів на єдності польсько-українських перемог в обороні Європи. І тому ми хотіли би сіяти в душах дітей зерна правди, любові і красоти. Крім того, давайте всією громадою будемо розбирати ті перешкоди і барикади, які роз'єднують українські і польські народи. Концертом у Житомирі завершила свій мистецький тур відома піаністка з Польщі Йоанна Лавринович. Сольний фортепіанний вечір Шопена з аншлагом пройшов і в Житомирській обласній філармонії, де зібрав разом польську громаду Житомира та любителів музики. Виступ Йоанни Лавринович вразив потужною енергетикою та експресивним виконанням творів легендарного польського композитора Фредеріка Шопена. На думку піаністки, яка має великий гастрольний досвід у багатьох країнах, українська аудиторія відрізняється особливою готовністю до сприйняття класики. Miałam dzisiaj ogromną przyjemność występować przed publicznością żytomierską. Miałam również dzisiaj okazję zobaczyć troszeczkę miasta, bardzo piękny kościół katolicki, w którym pan ksiądz proboszcz nas oprowadził i dużo innych pięknych miejsc, które dzisiaj udało nam się zobaczyć. Macie przepiękną salę filharmonii i wspaniale, że w mieście nie tak bardzo gęsto zaludnionym jest aż tyle chętnych, żeby słuchać